Ви знаєте, я дуже вдячний вам, тому що сьогодні Греція – це країна, у нас одна віра. У нас дуже потужні культурні зв'язки. Одеса була такою містом, де зародилася фелікетерія. Тому у нас є фундамент наших стосунків. І нам треба його розвивати кожного дня. Тому ми дуже вдячні, що ми з вами будемо говорити. І я вважаю так, що це і є наш вклад в перемогу. Ми розуміємо, що цей жах закінчиться, і після цього ми маємо відбудовувати та планувати наше майбутнє для того, щоб наше покоління та наступне покоління побачили Україну кращою та Одесу кращою.